вечора, як завжди, цей час обіду позиціям в студії Юрій Борщ. Невдовзі повинен запрацювати ринок землі, принаймні про це говорить урядовці і президент. Але яким він буде? Сьогодні будемо з цим питанням розбиратися. У нас в гостях Світлана Гапонік, виконавчий директор Асоціації фермерів та приватних землевласників в Харківській області, а також Олександр Романюк, фермер Чугуївського району. Вітаю вас в нашій студії. Питання ринку землі збурило суспільство. Були акції протесту в Києві 17 грудня. Давайте з цього, в принципі, і почнемо. Причини, ви брали участь в цих акціях? Ми створили з 17-го, 12-го вирішив штаб захисту рідної землі. Спочатку це були тільки асоціації фермерів і тільки асоціації профільні. Потім доєдналися вже конкретно вже політичні сили. Ми конкретно вимагали, щоб нас почули. Тобто ми виходили на акції, ми казали, нас збрали, тобто ми були у президента, президент з нами спілкувався, але ж, мабуть, не зовсім почули те, що ми казали. І потім якась була така робота, тобто є міністр, є замміністра, є ще замміністра, які працюють в нашій галузі. Тобто вони не йдуть якби на знайомі, на співрозмови. Вони щось там вирішують самі по собі або для галочки. Але ж запросити наші профільні асоціації вони не хочуть. Ну дивіться, Мілованов розповідав, це профільний міністр, так, розповідав про те, що спілкувався з асоціацією фермерів, з фермерами, землевласниками постійно. Це воно відбувалося взагалі? Ви бачили його особисто? Так, я особисто його бачила, я з ним особисто спілкувалась, ми особисто з вченими, я в місті з вченими давала йому такий напрямок по сімейним фермерським господарствам. Тобто команда дуже така продуктивна. Молоді, енергійні, працюють там буквально чуть не 24 часа на добу. Ну, якось не знаю чому. Тому що, може, тому що ми почали казати не те, що їм хочеться. Тому, ну, так це ж ваше право, звісно. Це ж ви повинні це говорити. Це наше право. Тобто, коли Висоцький каже, я збираю кожну середу профільні асоціації і обговорюємо конструктивні питання, то я все время задаю питання, а де наша асоціація? Асоціація фермерів, приватних землевласників. Вона у нас на Україні. Президент нашої асоціації живе в Києві. У нас в кожній області є своя обласна організація, в кожному районі є. Тобто це велика така велика асоціація. Якщо якимсь чином ви не можете спілкуватися з нашим президентом, ну, мене, по крайній мірі, ви бачите і знаєте, я спілкувалася зі всім, ви бачите, що я якось би, ну, може, трошки по-іншому щось кажу. Тобто така вибірковість є, певних там ми запрошуємо представників, фермерів, там, АПК, там, сільгоспбізнесу, а певних ми не запрошуємо. Тобто. Так, тобто йде вибірковість. Тобто йде вибірковість тих людей, от як ми завжди казали, та влада була, то є карманні організації громадські. І ми показуємо, от ми з громадськістю працюємо. От зараз теж прийшла нова команда, але ж діють по-старому. Ну, якщо я кажу, що це погано, що це не так, я голова асоціації, в мене якийсь фермер каже, що ти така-сяка, розтака, і мені це не подобається. Давайте ми поговоримо. Я з ним спілкуюсь і кажу, давай з тобою подивимося. От такий напрямок, давай оце будемо обговорювати. Це... Ось про це якраз зараз рано вас провісте. З якими гаслами ви виходили у Київ на акції протесту 17 грудня? Що там конкретно, ну, які 3-5 умов, які конкретно вас бентежать? Конкретно нас бентежують такі умови. Перше, це той закон 2178-10, який в першому читанні прийняли. Тобто в одні руки 200 тисяч гектар землі. Оренда, тобто не оренда, а продаж іноземцям, юридичним особам. Аукціони. Потім, значить, це ж був цілий комплекс у нас законів. Це ще закон 2194 і 2195, в який 2194 – це закон, в якому конкретно прописується, що якщо землю купили, то людина, яка купила землю, вона зможе, якщо, наприклад, це земля сільськогосподарського призначення, вона може змінити цей статус землі. Ну, добре, якщо вона там посади сад.
А якщо вона що-небудь буде там інше робити? Тобто можна землю буде, за законом, який прийнято в першому читанні, можна придбати землю сільськогосподарського значення, а потім побудувати, не знаю, що завгодно там можна побудувати. Так, перевести її самому в статус. Раніше цього нема, це не можна в земельному кодексу передбачено. Але ж потім сівозміна. Ми знаємо, що якщо буде родюча земля, тоді, коли буде сівозміна. Якщо там буде тваринництво, які там будуть добрива, ми бачимо, якщо ми на цій землі робимо, то людина, вона дбає про цю землю, вона дивиться, вона їй дише, живе цією землею. Але ж тут у нас написано про те, що ви можете верхній слой землі зняти, ніяких проблем. В законодавстві по земельному кодексу не можна цього можливо, робити. Така логіка, але що... зараз ми можемо це робити. Можливо, логіка така, що якщо ти придбав землю, ти ж хочеш отримати з неї прибуток, але якщо ти знімеш цей родючий шар ґрунту, і то... І кому? Куди? Куди? То... вивезеш, як у нас вивозили землю ешелонами, яка була війна? Це такі міфи, це які... Це ж в законі прийнято. Ні, я не сперечаюся з вами, я просто говорю, що ми це зрозуміли... Ж прийнято, я ж розумію, що це кажуть, що це міф, але ж це в законі вже прийнято. Було в земельному кодексі заборонено знімати верхній шар землі. В цьому законі не заборонено. Роман. Аукціони, дивіться, так, аукціони. Будемо ще казати по аукціонам. Є у нас фермери. Не кожен фермер може приймати участь в аукціоні. Це певний фах повинен бути у людини, ви повинні про це знати, про це все. Це опять один з цих законів, які вони приймають в пакетах. Натомість, що пропонуєте, там, по сівозміні зрозуміло, мені також здається, що все ж таки повинно бути законодавство, яке регламентує діяльність на землі, і щоб ця земля, вона дійсно зберігала свої родючі властивості. Щодо концентрації в одних руках, скільки, на вашу думку, повинно, з 200 тисяч різні там думки, зараз наші президенти поспілкувалися з якимись фермерами, і на цифру вийшло там 10 тисяч гектарів в одні руки, тобто, таке розброс дуже великий між 200 тисячами, які проголосували, і 10 тисячами, які, можливо, планують проголосувати. На вашу думку, скільки повинно? Якщо ми будемо казати про конкретну кількість землі, то треба казати про спочатку про цільові аудиторії. Якщо ми бачимо, там, наприклад, опит Польщі, Германії, Франції, то там, звісно, до 200 тисяч гектар землі. Максимально до 500. І вони там працюють, і у них все добре виходить, у них кооперація, все розвивається, і ніяких проблем нема. У нас Україна – це така простір величезний, тут можна розгулятися, скільки ти хочеш, так? То тут є такі бажання, коли у кожного є свої задумки. Хтось каже 200 гектар. В одні руки можна купити. Одні кажуть 500 гектар, в другі руки. Інші кажуть до 7 тисяч гектар в одні руки. Тобто кожен фермер, тобто це повинно було вже на місці. Тобто треба було не просто поїхати замміністру по всім, а треба було конкретно дати про моніторинг зробити в громадських організаціях. Будь ласка, подивіться, яка у вас цільова аудиторія, скільки у вас людей, зробіть їм опитувальник, дайте це і ви скажіть, що оце була... Середній який розмір може бути? Середній, по нашій асоціації, наприклад, кажуть, що до 500 гектар землі. Це наша асоціація. Але ж у нас є асоціація... Всеукраїнський аграрний союз, які там більш потужні, не тільки фермери, а товариство з обмеженою відповідальністю, вони кажуть іншу цифру. Вони кажуть, тобто у них там до 5 тисяч гектарів. Сьогодні сільське господарство таке високотехнологічне, і це ж треба придбати техніку і таке інше, і працювати на 500 гектарах, можливо, це і буде замало, можливо, бути, але все ж таки, мабуть, не 200 тисяч. Романа, Олександр, вибачаюсь, хочу вас до нашої дискусії приєднати. Ви фермер, працюєте в Чугуївському районі. Дуже багато уряд говорить про підтримку фермерства. В наступному році виділяють якісь певні кошти. Станом на зараз, сьогодні, ви відчуваєте підтримку держави? Що в цьому році є у вас? Кроме поддержки, компенсации по техническому оснащению, никакой поддержки нет на самом деле. Техническое оснащение, что это имеется в виду? Когда ты покупаешь технику, вишкодувание, да, когда ты покупаешь технику отечественного производителя, тебе возвращают до 40%.
У нас вони, у нас ще є вітчизняні виробники, мабуть, ну, ХТЗ він стоїть, Лозівський, ну, чи працює, так? Вони всі працюють, просто в малому об'ємі, ну, ми непосередньо користуємося на 90% всієї цієї техніки, і є дуже прекрасні виробники, які дійсно, ну, конкурують нормально, і порядок цін зовсім другий. От на них компенсують. Все остальне, нічого такого немає. Що б хотілося б вам, яку компенсацію, яку підтримку від держави ви хотіли б побачити в наступному році? Ой, складний питання. В двох словах. Ну, смотрите. Ну, говорю про те, що там, якщо ринок запрацює, фермерам дадуть пріоритетне право придбати землю, якась буде знижена там кредитна ставка, таке інше. Ну, що? Поки ті цифри і ті підходи, які от, ну, озвучують, ну, смотрите, 4 мільярда вони хотіли, ну, заложили на следующий год, вот если бы приняли сейчас, все было тихо, и приняли, и пошел работать рынок земли. 4 миллиарда. Вот разделить на 40 миллионов. Ну, это дуже мала сумма. Да, то есть через 200 лет мы как бы купим, по-моему, где-то так. 200 лет надо, если они будут, ну, увеличат там на следующий год, там, до 8. Но это цифры несоразмерные тому объему, который, ну, вообще нам предстоит освоить. То есть... поэтому... Скільки у вас зараз землі, на якій працюєте? 600 гектарів. Це орендна земля? Да. Це орендна земля. Тобто в середньому вартість сьогодні сільськогосподарської землі в Харківській області, там, в Чугуївському районі, ну, можливо, відштовхуватися від нормативного... Реальна, яку покупають, від 1000 до 1500 доларів. Ну, тобто, ще, от, вам треба, як мінімум, там, 600 тисяч доларів для того, щоб придбати. І, звісно, грошей, таких грошей у вас немає. Тобто... Да, але ми тоді обідемо землевласників. Тобто, це ж не ціна на землю, ви ж розумієте. Тобто, тут треба говорити, якщо ми говоримо про те, що ринок землі потрібен як... Щоб люди реалізували своє право собственності, вони ж повинні, ну, можна ж купити і по 100 доларів, правильно? І тоді как, право реалізують, а результату не буде. Понимаете? Треба совмещати і право, і результат з яким-то більш-менш. Ну, особисто ви виступаєте за вільний обіг, так вірно ж, мабуть, говорити, землі, щоб земля можна було продавати. Чи щоб залишалась статус-кво, який сьогодні є? Я выступаю за обіг, но за цивілізований, нормальний, планомерний і ефективний. А то, що сейчас государство не справится, это будет хаос, это 100%, мы снизу это чётко видим, и было больше времени, можно было бы это обосновать. Вот. А, конечно, если будет рынок, если земля будет у меня в собственности, естественно, я, ну, добавлю оборотов, потому что я спокойнее буду к этому относиться, и полив, там ряд есть таких фундаментальных процессов, которые надо, ну, применять для данного вида бизнеса. А просто, когда не готовы системы, когда на каждом шагу есть такие дырки, когда шустрые, ну, парни будут манипулировать, им не нужна земля, и можно на этом заработать, как на всем том, что мы, ну, где мы проходили, ну, например, товарные эти все активы, да, как их распаивали, потом, ну, перепродали. Ну, приватизацию мы не бачили, предприемство, то да, каждый, да, бывал, мама моя, был ваучер, где они, то какая-то компания была, Харьковская Станк-Инвест, где она делась, не зрозуміло, тобто, да. И ничего она не отримала. Да. Є побоювання у вас, що прийдуть, ну, тобто за законом зараз вирішується питання щодо продажу землі іноземним громадянам, говорять, що це питання буде винесено на референдум. Яке ваше ставлення до цього? Тобто іноземні громадяни як фізичні особи, чи іноземні громадяни як співвласники там, певних юридичних осіб, тобто по-різному можна, в різних статусах вони можуть землю придбати. На вашу думку, ця норма повинна бути, чи не на часі сьогодні? Ні, це треба 5 років, як мінімум, пробувати. Можна ж це поетапно робити. Це ж все гораздо проще. Нужно підтримати пайщиків. Можно говорить, все что гораздо проще, можно говорить об арендной плате. Вот все рассказывают, там мало платят, много платят. Это же есть конкретные цифры, например, в Польше 150 долларов за гектар платят и практически плюс-минус до 200 долларов. Мы платим, ну вот мы платим 100 долларов. То есть это уже, ну, учитывая перепад цен и все остальное, что происходит с экономикой, я думаю, это, ну, нормальная цифра, хотя она маленькая.
То есть уже надо говорить об эффективности, но это совсем другие подходы. Простая продажа – это банально. Это, знаете, как можно сравнить в двух словах? Ну вот, вот вы говорите, ну, как, насколько это будет, ну, целесообразно, да, для государства. Это все равно, что ты спишь дома в семье, к тебе заходят, здравствуйте, вот милиция, там, у вас то-то, то-то. И ты вот стоишь, извините, в чем спал, да, и приходишь, и вот как ты готов вообще... Ну, от, ну, як-то парувати це все, розумієте? Тобто певне рейдерство, воно може цим законом бути посилено. Тобто ми це зараз не поодинокі випадки, коли власники землі сьогодні були власниками, працювали, урожай посіяли, а вони не зібрали, тому що хтось там прийшов, щось відібрав. Тобто це ризики також є? Ну, в том числе, но не только это. Понимаете, те же, любая европейская страна, мы все прекрасно понимают, понимаем, они будут действовать командой, понимаете. Они зайдут командой, они будут действовать консолидированно, они быстро сориентируются, если вдруг что-то пойдет не так. Они смогут с общего, ну, имеется в виду бюджет, их дотировать, усиливать. А у нас этого нет, ну, это же все прекрасно понимают. То есть мы, ну, один против, как бы, однозначно. Світлана, як зробити так, щоб українці володіли землею? Тобто, ваша позиція щодо іноземців? Щодо іноземців, я хочу сказати таким чином, що зараз дуже багато працює іноземців у нас на українській землі, і вони є ефективними працівниками. Але ж ми не повинні казати про іноземців, ми повинні казати розбудову своєї держави. І якщо ми кажемо про пайщиків, то це було якби інструмент, то держава дала ці безплатні цю землю, то тепер держава і повинна вирішити це питання. Якщо вона каже, що цю землю ми можемо продавати, то, будь ласка, зробіть банк державний, і, будь ласка, хто хоче купити, хай купить. Тоді може бути інакше. Будемо казати про те, що були механізми в тому році, яким чином було підсилено всі фермерські господарства. Тобто було, от у нас фермер вже розповідає про це, то щоб відшкодування було процентів за сільхозтехніку. Це сільхозтехніка українського виробництва. Що ми робимо? Це не тільки відшкодування на фермерство йде, це розбудова цілої отраслі. Цілої отраслі. Я спілкувалася з організацією роботодавців, і там конкретно сиділи сільхозвиробники. І вони, коли почалось тільки це, вони казали, ми думали, що з нас будуть гроші стригти. А воно ні, ніхто нікого не стриг. Ми бачили, що вони хочуть нас розбудовувати. Що ж ми зараз робимо? Що ми зараз маємо? Прийшли нові передові хлопці, які кажуть, що ми не корупціонери, але ж, що ми бачимо? Відшкодування на кінець року вже нема. На техніку. Так. Угу. А хто успів, тот погасив. А ще ж були такі ферми, які маленькі, вони ж не змогли погасити. І вони тепер до мене дзвонять і кажуть, а коли ж буде відшкодування? А ми ж брали на 3 роки. Тобто у нас по концепції ще в 2020 році це повинно було бути, так? Відшкодування на насіння. Що на це говорять там чиновники, з якими ми спілкувалися? Чиновники говорять, що зараз... Не переймайтеся, все буде добре. Да, ну ми будемо ждати до 27 числа, тому що вже ж там бюджетний рік закінчується, і далі будемо далі щось робити. Тому що на цей період так не повинно бути в державі, що прийшла нова влада, і фундамента нема. Була концепція, була підтримка, то її треба закінчити. Якщо і це говорити, було дуже добре. Якщо говорити про фермерів, ну, мабуть, це не єдиний фінансовий механізм підтримки, відшкодування за придбану сільгосптехніку. Які ще є механізми, які повинні бути враховані в наступному році? Тому що ми говоримо не лише про ринок землі, ну ми маємо на увазі влада чинна, говорить не лише про ринок землі, а про те, що будемо розбудовувати фермерів, тому що фермери – це середній клас і таке інше. Хоча іноді здається, що підтримка йде саме великотоварним підприємствам, де є великі банки землі, а не про фермерів мова йде. Що потрібно фермерам в наступному році? Яка підтримка вам потрібна? Що каже влада? Нам каже, що ці 4,5 мільярди, які вони якби включили, вони казали нам, що, ну, по крайній мірі, я з ними спілкувалась, то вони сказали, що ми ще розглядаємо ті питання, що може оця 106-та постанова, вона буде ще діяти. Ну, хоч би закон на 2020 рік. Ну, дуже б добре було, щоб було цей процес був закінчений. Але ж це під великим питанням, тому що, я кажу, у нас нема конкретного спілкування з владою. Друге, вони сказали, що вони зроблять банк гарантування вкладів. Оце якби така ідея дуже гарна.
Тобто у маленьких фермерів і у маленьких хазяїв, і ті ж кооперативи, які могли би створитися, да? У яких там 2, 3, 4, 5, 10, ті ж пайщики могли в кооперативи прийти, то тоді у них нема залогового імущества. То тоді оцей банк гарантування вкладів, то він би був конкретно... Стартовий якщо... капітал, який дає фермерам, тоді... тим, хто бажає працювати на землі, розпочати свій бізнес. Оце було б дуже така класна система. І можна було б це відшкодування опять за кредиті, якщо ми конкретно зможемо отримати ці гроші на покупку землі. Але ж опять-таки ми будемо казати, земля – це ресурс, і влада каже нам, що вона землю цю передасть в об'єднані територіальні громади, і громада буде вирішувати, що вони будуть робити, чи вони будуть викупати цю землю, а потім надавати в оренду. Це був би найкращий такий результат, тому що громада мала би гроші на свій розвиток, і громада конкретно могла б підтримати конкретних фермерів, які живуть в цьому селі, в цьому місті, тому що це були б їхні всі зацікавлені в цьому процесі. Да, тоді можна було б робити кооперацію, тоді можна було б розвиватися, можна було б робити ці агрологістичні кластери, про які ми дуже, я вже не один раз тут з вами балакала на цю тему, і ми вже підійшли до цього, що ми вже у нас перші два запускаються в Харківській області, хочемо зробити пілотний проєкт по цьому напрямку. Але ж влада, вона розглядає це питання. Ну, опять же, треба, вони кажуть, що ми радимося з агропромисловими сектором, але ж сектор, ми не чуємо, що вони радяться з нами. Тобто вони з великими радяться, вони приходять до них, може сподіваємося, приходять. Зараз вже час програма вичерпана, на жаль, тема дуже велика. Я думаю, що ми ще поговоримо про ці агрологістичні кластери, про які ви говорите, про цей пілотний проєкт і про тваринництво хотілося б поговорити. Це окрема тема, тому що ну, це ви займаєтесь тваринництвом, це дуже велика справа. Зараз мало хто займається, не говорячи про агрохолдинги, де давно худобу все вирізали. Будемо сподіватися, що почує вас влада і наша влада, яка сьогодні, нова влада, обласна влада, пан Кучер, який став очільником обласної адміністрації, можливо, він буде зустрічатися з фермерами і висловлювати їх думку президенту уряду. У нас сьогодні в гостях була Світлана Гапонік, виконавчий директор Асоціації фермерів та приватних землевласників Харківської області, а також фермер Чугуївського району Олександр Романюк. До побачення, все добре.